narodzenie jakby nowego błogosławieństwa i łaski będzie owocowało cały rok, ale też was, waszej wspólnocie i wszyscy, którzy będą mieli z nami styczność. Dziękujemy bardzo. Pozdrawiam siostrom kochanym, i pomocnikom i poworam, i księdzowi, proboszczowi, i jak i є вас, як і каплани. Хай їм Бог дає здоров'я, сили, радості, благословенства. Матка Боска хай ставить помоці своїми рінками, хай вийде до алтажа, всі святи править. І вам, хай пан Матка Боска стає допомогти у вашій молитві, у вашому законі. І поздравляю вам з новим роком, з новим щастям, благословенством і спокою і радості. І взаємне теж благословеного нового року. Прошу так, щоб Александра. Ну хіба то все всі знають? Всі знають. Кого знаєте? Маму знаєте. Запознайте. А ми знаємо. Не знаєте? Так. Я все так знаю. Я не знаю. А, прошу.